Щодня медики основної госпітальної бази області рятують життя наших захисників. За день у лікарні проводять від 50 до сотні операцій. Владислав – військовий, родом з Донеччини, на фронті вже 2 роки. Важку контузію отримав під час виконання бойового завдання. Дружина Софія вирішила перевести його на лікування до Дніпра. Про те, як любов та талант медиків врятували життя, дивіться у нашому наступному сюжеті. Владислав на передовій з початку повномасштабного вторгнення. До цього проходив строкову службу, воював на Донецькому напрямку, виконував бойове завдання і отримав контузію. Був вибух снаряду, танкового снаряду на позиціях. І рядом, кілька метрів, був розрив, контузія за це. Дружина Софія вирішила перевезти чоловіка самотужки на лікування до Дніпра. Але вийшло так, що по дорозі вони потрапили в аварію, в якій Владислав отримав тяжкі травми. Владислав одержав травми, які дуже-дуже часто стають смертельними. Він поламав ноги, забій мозку, пневмоторакси, забій живота і його ледь живого, непритомного. Після операції, яку провели, по суті, на межі Дніпропетровської Донецької області, привезли вже без сили жінки з великою крововтратою до нашої лікарні. У головній госпітальній базі області Владиславу перелили 2,5 літри крові, щоб стабілізувати його стан. Він переніс 2 операції. Тільки нещодавно з нього зняли маску. Сьогодні медики вже спокійні за життя та здоров'я захисника. Найстрашніше вже позаду. Головне – поряд кохана дружина Софія. Це надає Владиславу сил для одужання. Я просто бачила, ну, з перших моментів, який був Владислав, я бачила, який він зараз. Я дуже-дуже вдячна лікарям, бо вони дійсно хлопців підіймають з дуже поганого стану і роблять для них все. І хлопці продовжують жити, ну, нормальне життя. Я дуже багато хлопців бачила, яких з реанімації потім переводять далі. І хлопці прям, ну, вони живі, вони радіють і вони продовжують жити своє життя. Через декілька днів Владислава переведуть в хірургічне відділення для подальшого лікування. Потім на нього чекає реабілітація. В усьому його підтримує кохана дружина, у якої є свій рецепт для одужання чоловіка. Я думаю, що це кохання. Завжди поруч з ним, і він почуває себе краще. Лікарі плюс кохання, і все ми зможемо. Восени молоді люди чекають на народження синочка. Народжувати хлопчика Софія буде саме в цій лікарні, де врятували її чоловіка. Після одужання оборонець налаштований повернутися на фронт, щоб звільнити рідну Донеччину від окупантів. Він прагне, щоб його син жив під мирним небом України. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д1.